Всім привіт! Ми хочемо підтримати наших бійців на Бахмутському напрямку. Ви знаєте, що тривають запеклі бої. Ми змогли акумулювати певний ресурс для того, щоб швидко відправити на Бахмут. Розкажи, що за ресурс, що ми відправляємо. Вже сьогодні на фронт поїде понад 30 матрісів, понад 50 мавіків, стрелінки, аутели. Це все дозволить швидко звільнити нашу землю та нищити ворога на сході країни. Всього 83, да, у нас пташки відправляються, десятки стрелінків. Так, всього 83 безпілотні літальні засоби розвідувальні та велика кількість стрелінків. Так, супутниковий зв'язок – це наша конкурентна перевага на полі бою, це можливість синхронізуватися нашим бійцям. БПЛА, в свою чергу, це наші очі, це точно десятки, можливо, сотні збережених життів. Тому сьогодні це вже все відправляється на фронт. Дякуємо всім, хто донатить, підтримує United24, хто підтримує проєкт «Армія дронів». Дякую Держспецзв'язку окремо, дякую Міністерству оборони, Збройним силам. Бійці, витримайтеся, ми з вами і будемо робити все, щоб у вас були ресурси для того, щоб ви захищали нас. Слава Україні! Героям слава!